Позитивне мислення та мотивація – те, що дає сили рухатися вперед. Про невипадковість усього, що трапляється в нашому житті, будемо говорити далі з Мариною Лабай. Це коучиня, бізнес-тренерка, проєкт-менеджерка, спеціалістка з тайм-менеджменту і мотиваторка. Отож, Марина, дуже раді, що ви сьогодні в нашій студії. Знаємо, скільки усього робите завжди і... Ось та волонтерська діяльність, це, мабуть, вже в крові у вас, бо ви завжди всім допомагаєте, і це робили як у війну, так і до війни, безкоштовно, і просто для того, аби людина краще себе почувала. Отож, Марино, я знаю, що ось до вас постійно приїздили люди з Харкова, з інших міст, і у вас такий був постійний пункт вдома, у вашій квартирі, тобто, по декілька, скільки чоловік одразу, і як саме це, скільки довго це тривало у вас, як ви зустрічали людей? Да, саме перший місяць початку війни, він був саме активний, того, що люди, у нас просто багато родичів, знайомих, друзів з Харкова, з Ізюма, так виходить, що вони приїжджали спочатку мами з дітками. Вони в перші неділі вони активізувались, і через нас переїздили. Тобто вони десь там сутки були в нас. От, і потім інші приїжджали. Вже таке радіо почало працювати, так? Знали, що в Марини можна зупинитися. Марина і своїм чоловіком з нагодують, батьками, і батьки так нагодують, поселять, знайдуть добре слово обов'язково. Тобто ви так мотивували людей, аби вони ні в якому разі не розстроювалися, а мали силу. І могли десь у вас залишитися. Я знаю, Марина, що у вас вистачає енергії, аби прийняти усіх. Вистачало тоді, так. Що зараз вже не вистачає? Чи як? Ні, зараз цього вже не потрібно. Люди трошки заспокоїлися, все систематизувалося, все добре. Тобто, то був перший місяць, коли люди не знали, що робити, треба було десь їхати, щось робити, і повинні були бути пункти переходу. Да? Я знаю, що багато людей, хтось там волонтерів в когось, хтось організовував центри, а в нас так вийшло, що у нас настільки багато друзів, знайомих та родичів, да, що вони просто через нас переїжджали, і ми потім спочатку перші матері з дітьми. Вони переїжджали, тобто вони нас ночували, ми годували, спали, гуляли. Перші сутки вони відпочивали, а потім їхали далі. Потім ми так само супроводжували їх по дорозі. Інколи бувало таке, що вони стояли в таких заторах, що інколи треба було інших родичів так само потурбувати десь там біля Умані, біля там Вінницької області, потурбувати, будь ласка, прийміть, бо їдуть і не можуть добратися до кордону. Ну, так виходило. А потім вже друга частина – це люди, які люди бізнесу. Да? Тобто вони трошки якось там перекочували. От. А потім вже, кстати, десь через місяць після того, як вже поїхали жінки, то ми зустрічалися з чоловіками цих жінок. Це наші друзі, бо вони так само трошки вже скучали, вже їм було тяжко. Ну, і так само нам всім, на самом деле, було тяжко. І завдяки тому, що ми трималися гуртом, в нас ми таким чином пережили той період. Тобто у нас батьки так само, вони приходять, кажуть, так, ми вам борща голубців наробимо. Ми підемо з чоловіком, скупимося. От, всіх там прийняли. Ми волонтерили так. Потім, коли там хтось знайомих, можливо, йшов там на фронт і казали, що перші місяці було тяжко всім. От, поки всі організувалися, то бувало таке, що треба було солодощі надати, або там якісь носки, або ще щось, то ми так збирали. Угу. Зараз, справді, мало знайдеться людей, які взагалі не беруть участь у всьому, що треба зараз, так? Волонтери, я думаю, що більшість українців, так, це 100%, мабуть, я думаю, що майже всі. Ось. І тут взагалі складно бути осторонь, тому що ми всі варимось в тому одному, так? Ми всі намагаємося йти вперед і намагаємося наблизити нашу перемогу. Так, а інакше як? Зумовно. Тоді, якщо ми не будемо гуртом, то цього не станеться, так? Звичайно, треба, щоб це все було, і тому ми так акумулюємо наші сили. Так. Марин, я з приводу
позитивного мислення, як його залишати, незважаючи ні на що. Тому що позитив тримати тоді, коли десь там є горе, десь, ну, скрізь є горе, так, коли ти хвилюєшся, переживаєш за своїх рідних, які воюють, за тих людей, які поруч, за дітей і так далі, то це взагалі дуже складно, насправді. Але треба знаходити. Так, перше, що мені зараз спало на думку, да, то це перша віра. Віра в те, що буде все добре. Друге, це віра, коли я там приходжу в церкву, да, і там батюшка бачить, читає молитви і говорить про це. Звісно, ми так само підтримуємо наших воїнів, ми замовляємо 40 усти. Я завжди за цим слідкую, в мене є там цілий список вже цих воїнів. Так? Це по-перше. По-друге, мислення допомагає, ну, ми віримо в те, що буде все добре, і зараз трошки втратила свою мисль, що хотіла сказати ще раз. У нас ну, взагалі про мотивацію, так, ми говорили. Ну, от тут найголовніше, ти сказала вже перші такі моменти, це віра нас тримає, так? Да. Друге, на чому ми можемо триматися, на що опиратися? Ось. Це дуже важливо. Які наші такі сильні сторони, на яких ми можемо триматись? Зараз золоті слова, сильні сторони. Тобто ми друг другу в цей час допомагаємо своїми сильними сторонами. Хтось посмішкою, хтось ділом, хтось хлібом, хтось зовні може силою бути на кордоні. От, це так само. І є таке, ну, я хочу сказати, що ми не просто так в такій ситуації. Тобто, якщо дивитися, я люблю на все, дивитися все ширше, глибше, чого воно з нами, ну, чого так буде. Я зразу скажу, що Україна за тільки з початком війни я поняла, що ми вже вийшли вже на другий рівень. От чому вчить нас ця ситуація? Вона нас навчила бути згуртованим, згадати про те, які ми гарні, класна нація, що ми всі свободолюбиві і що ми станемо тією територією, куди люди будуть з усього світу з'їжджатися для того, щоб відчувати цю свободу життя. От, і волю до життя. Того я знаю точно, що в нас все буде добре. От, і того, якщо, ну, коли буває дуже погано на душі, я така кажу, так, що мене може мотивувати? Чого вчить мене ця ситуація? Да? Вона мене вчить там бути стійкою, бути там посміхненою, потім бути більш мобільною, більш згуртованою, але навіть даже коли в нас, кажу, вже світла нема, да, чого його нема? Того, що ми можемо, маємо бути більш мобільнішими, не привикати вже так само до таких, як, ну, вже дуже цивілізованими стали. Да, так. Вже можна трошки свічку запалити, посидіти ввечері, приготувати собі їжу, та нехай буде, так? А ще я хочу сказати, що я думаю, завдяки отаким штукам, то, ну, ситуаціям, що в нас виникають, у нас буде дуже багато нових винаходів. Тобто, якщо а вже так подивити, є. Да. Як люди ці фонарики собі майструють, скільки вже всього ліхтарики, які різні. Я вже побачила безліч варіантів, як можна собі зробити лайфхаки додому, щоб воно там світилося, десь вмикалося. І жінки це роблять, що так дуже важливо. Так, не чоловіки там десь паяють, а жінки. Так, отак. І я думаю, що, ну, завдяки цим ситуаціям ми становимося ще сильнішим. І ворог це не розуміє. Він нас думає, що він нас обезоружує, а він нас, наоборот, робить сильнішим завдяки тому, що ми стаємо новітніми. Марино, пригощайся, будь ласка, чаєм. А ми далі будемо спілкуватися і знаходити в собі відповіді на ті питання, які взагалі повинні би в нас вже сформуватися. Отож, ми вже зрозуміли, хто ми та які є. Так. І ми можемо дуже добре опиратися саме на той досвід наш і на досвід наших поколінь. Ось, так, що, мабуть, дуже важливо, тому що ми пам'ятаємо, скільки українці всього перенесли, скільки вони витримали, так, і тепер зараз ми можемо користуватися саме цим досвідом. Так. Мариночка, я хотіла запитати от з приводу тих мотивацій, які тобі вдається доносити людям. Що найголовніше ти доносиш перше? Ну, перше,
чому вчить мене ця ситуація? Це завжди я, да? Бо в кожного з нас є свої іспити. Хтось втратив домівку, в когось з відносинами питання, то того треба питатися, а чого це зі мною сталося? Чому я маю навчитися? Це раз. По-друге, подивитися люди, що навкруги мене, що вони мені дають. На самом ділі в нас багато що дають. І якщо я щось хочу, попросіть це у Всесвіту. Він вам все це дасть, тільки включіть такого спостерігача. Що є навколо мене, що воно мені дає, і користуйтеся цими можливостями, і все буде добре. Того це заспокоїть, дає мотивацію далі рухатися. З приводу взагалі того, як люди зараз розлучаються, і скільки вже родин роз'їхалося, і ми бачимо зараз дуже складні ситуації, коли там, наприклад, дружина поїхала з дітками, чи поїхала просто сама, наприклад, чоловік на війні, і чи інші такі ситуації. Але ж ми знаємо, що саме таке розлучення, саме така тривога, вона може навпаки їх дуже зблизити. І тоді вони повернуться ще з іншими іншими ситуаціями. Так, вони будуть знати, чого варта любов, чого варта родина. Тобто їхнє життя може взагалі наповнитися міцними стосунками. Так, або може бути навпаки. І це теж такий поштовх для того, щоб подумати, чи справді це все було тим відвертим почуттям, так? Чи справді були цінності в тієї родини? Чи, можливо, ці цінності трошки зламалися, зруйнувалися і не витримали? І це може бути. Ну, я скажу, що в мене є один приклад того, що коли жінка поїхала, і теж наші, там такі складності, але коли приїхали, вже багато хто повернувся вже до нас літом, от, і я потім побачила цю жіночку, вона каже, а я кажу, щаслива, я тепер зрозуміла твої слова, чого я в такій ситуації, і я побачила, який в мене чоловік гарний, і як він, що він дійсно терплячий, що є деякі моменти, в чоловік виправився, жінка так само виправилася, мається на увазі, що цінності в них загальні появилися. І, наоборот, на їхню сім'ю це добре вплинуло. А якщо в нас інша ситуація, то дійсно, можливо, є й таке, що люди просто цього не бачили і самі собі відмовлялись від того, що це моє чи не моє, і ситуація могла показати. Це теж також нормально. Але я думаю, що дійсно ця ситуація, війна, від'їзд за кордон або просто розлуки наші, вони показують істинні наші цінності і цінність нашого спілкування родинного. Наприклад, зараз, ми цього року дуже багато для того, щоб, ми кажемо, мотивація, як зберігати сили, багато, тих сил. Ми, коли є напруження, а потім ми кажемо, ми їдемо до родичів в село, на рибалку, невеличкі пікніки робимо, спілкуємося, а коли, як не зараз? А чого, як не зараз, це зробити? Того це дуже добре заряджає. І я кажу, знаєте, я недавно була трошки до теми, що бачила початок родової діяльності, в дівчини. І їй врач каже, слухай, зараз будуть потуги, а потім буде розслаблення. А потім, і коли буде розслаблення, твоя задача розслабитись настільки, щоб набратися сил до наступних потуг. Того зараз ми знаходимося в дуже довгому періоді, коли в нас є якісь атаки, а потім треба розслабитись, максимально наповнитися енергією, щоб піти в наступну потужну ситуацію. Як це зробити? Якраз ловити цей момент, коли в тебе, ти бачиш, трошки послаблення. Так, що мені подобається, на чому зупиняється мій погляд, що мене наповнює? Так, я інколи ходжу з чашкою кави, виходжу просто на набережну і гуляю. Мене це наповнює, надихає. Я роблю фотографію, я роблю фотополювання, як це називаю, висилаю, виставляю його в Фейсбук. І людей радіють, якщо в мене є на це сили. Якщо ні, я просто відволіклася, я бачу, що я вже наповнилась, наприклад. Да? Буває таке, що ми з друзями зустрічаємося. Буває таке, що я фото-відео знімаю для своїх друзів, котрі зараз там на кордонах і так далі. Саме це мене наповнює. Віддаю, якщо я бачу, що моїм рідним потрібна моя увага, я її даю. І навіть тоді, якщо ти дуже заморився, тебе нема часу, я все одно це роблю, але я знаю, що потім, коли в мене немає енергії, часу, ці люди мені віддадуть цю енергію. От зараз це взаємообмін іде, і того це
вірне. Так, так, справді це дуже важливо. І якщо ми знайдемо в собі ось ті резерви, чи як можна сказати, так, ту потужну силу, то і ми зможемо віддати, воно ж все повертається, да, в тому, тобто, житті. Тобто моя сильна сторона в тому, що мені інколи дзвонять: Маріна, так, треба зустрітись, все, зустрічаємося, розмовляємо, о, фу, все, я зрозумів. Я зрозумів, куди мені далі рухатись. А мене ця людина наповнила тим, що я бачу, що ми знайшли рішення для цієї людини. Бо я ловлю кайф від того, що я бачу, що я людині цій допомогла. От. І потім вона мене десь порекомендувала, або в моїй діяльності десь вона мені допомогла в чомусь далі. Марин, я бачу, що принесла ти з собою таку якусь коробочку, так, я не знаю, що тут таке, але тут багато різнокольорових таких папірчиків, щось на них написано, так? Так. Що це таке? Я зараз розкажу, що да, дійсно, ще мене, я забула сказати про тему фокуса. Да, фокус, наш фокус має бути на позитив, а не на негативі. Для того, щоб його підтримувати, як переключитись на позитив? Перше, можна взяти питання, загадати і сказати: так, що ми бажаємо нашій Україні на сьогодні? Так, да? Так, давай так зробимо. Витягаємо, беремо. Щоб все було гарно і класно. А тут треба що, написати все ж, я так думаю, нічого спочатку... Нічого не треба писати. Ні, просто ну той, хто це написав, повинен написати ж якісь, вже знає, що він повинен писати. Нічого поганого не повинно, не треба писати. Так. Ні в якому разі. Да. Тільки тут... добре. Так, треба з заплющеними очима витягати. Да. Так, беремо. Ну. Це те, що ми побажаємо, так? Да? Побажаємо, побажаємо. Побажання Україні... На що й треба звернути увагу зараз? На що треба звернути увагу? Ну, що написано? Написано, що дорога у тисячу кроків починається з першого кроку. Так, і починається вона з нас, з кожного з нас. І зараз я хочу сказати своє таке слово, що кожен з нас – це є клітинка організму під назвою Україна. Тому будьте тою здоровою клітинкою, котра така випромінює щастя, любов, доброту, навіть тоді, коли дуже складно. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Додавайтеся до нас у Ютубі і можете писати свої коментарі. Нам завжди цікаво почути вашу думку. До побачення.